Росіяни за добу вдарили по Херсонщині 7 керованими авіабомбами. Про це сповістила начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. Напередодні ж окупанти обстріляли залізничний вокзал міста. Поцілили в евакуаційний потяг. Загинув 29-річний правоохоронець з Кіровоградщини. Ще двоє поліцейських у лікарні. Загалом постраждали 16 людей, майже всі з уламковими і вибуховими травмами. На момент обстрілу своїх поїздів чекали близько 140 мирних людей, повідомили в обласній військовій адміністрації. Надвечір 26 грудня російські загарбники впродовж 2 годин атакували мирне місто різними видами озброєння. Пошкодили будівлю вокзалу, фасад посічений уламками снарядів, немає вікон та дверей. Сильно постраждала і енергетична інфраструктура міста. Енергетики вже повернули світло в домівки мешканців Херсона. Місто було знеструмлене внаслідок чергового масованого російського обстрілу 26 грудня. Тоді без світла залишилося близько 94 тисяч абонентів. Ще понад півтори тисячі осель знеструмлені у сусідньому населеному пункті. Ще понад 700 абонентів без світла внаслідок підтоплення після підриву греблі Каховської ГЕС. В області без напруги 46 населених пунктів, зазначили у Міністерстві енергетики України. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, долучається до нашої розмови. Пане Олександре, доброго вам ранку. Вітаємо вас. Вітаю, доброго ранку. Щодо обстановки на Херсонщині, якою була ніч і взагалі минула доба? Ну, щодо ночі, то близько там другої росіяни приблизно півгодини обстрілювали місто, слава Богу, немає постраждалих. Ще ж поки що повідомлень також немає про постраждалих, що хтось викликав швидку. Є повідомлення про вибиті шибки, є повідомлення про пожежу. На щастя, без постраждалих. Дали трошки поспати нам сьогодні. Також вчора більш-менш був спокійний день. Зменшилась кількість обстрілів після, звичайно, після 853 снарядів, які вони випустили позавчора по місту і по області. Вчора було більш-менш спокійно, але все одно є загиблий в Новобориславі. Чоловіка знайшли вже мертвим. Швидка встигла на допомогу. Вже приїхали, коли він був мертвий. Також Борислав обстрілювали, з танку обстріляли будівлю районної лікарні, яка не працює вже, але там знаходився один технічний працівник. Отримав він поранення середньої ступені тяжкості і також був доправлений до лікарні в сусідньому районі. Вчора також звернулись 3 людей, які постраждали якраз позавчора. Цей масований обстріл був. Одна жінка, яка постраждала внаслідок обстрілу вокзалу, отримала вона акуватравму. А також літня пара, яка постраждала в Чернобаївці. Також звернулись дідусь і бабуся 80 років, і їм також була надана допомога. Ну, загалом 7 людей за вчорашній день постраждали, одна людина з цих 7, на жаль, загинула. Олександре, як ви оцінюєте стан мереж, які забезпечують надання комунальних послуг, як в Херсоні, так і в області? Тому що Сили оборони Півдня України повідомляють, що нерідко росіяни в якості своїх мішеней визначають якраз такі мережі. Так, ну як можна сказати про стан, якщо вони під постійним обстрілом, звичайно, наші енергетики, наші теплоенергетики, наші працівники водоканалу, газопостачання, вони всі працюють постійно, але руйнації йдуть. І, звичайно, зараз всі ці роботи, які проводяться, вони не можуть там сказати, що це капітальні роботи, як і по ремонту будівель. Також ми не можемо дозволити поки собі капітальні роботи, так і по ремонту цих мереж. Тому, звичайно, зараз працюємо тільки на те, щоб якомога швидше поладнати ці мережі після обстрілу, щоб вони продовжили надавати
послуги, надавати всю цю енергію людям. Потім вже, коли відкинемо росіян далі, то вже будемо владнати більш капітально все це. Пане Олександре, після обстрілу 26 грудня, тоді без електропостачання залишилося 70% мешканців Херсону. Що з цього вдалося відновити? Тому що знаємо, що газопостачання вже відновлено. Так, з 94 тисяч абонентів вже підключено 90, залишається 4 тисячі. Ще без електропостачання, думаю, за сьогодні ми закриємо це питання. І всі будуть з електропостачанням. Також вже подане водопостачання, тому що із-за того, що не було електропостачання, деякі насоси не працювали і зникла вода посеред деяких мешканців Херсону. Зараз потрошку все відновлюється, вода вже є, електрика є, ще 44 тисячі без електропостачання, але я думаю, що до сьогодні ми це зробимо. Олександре, а скільки людей сьогодні проживає в Херсоні і області, і як змінюється цифра тих, хто подається на евакуацію? Трошки зменшилась цифра, було 70 тисяч, зараз 68 тисяч проживає в Херсоні. Цифра не сильно змінюється, не сильно люди виїжджають, немає бажання поки що. Приблизно 50 людей в день користуються безкоштовною евакуацією для того, щоб виїхати в більш безпечні регіони. Але ми наголошуємо, перш за все, на те, щоб з дітьми виїжджали з небезпечних 23 населених пунктів, де оголошена обов'язкова евакуація. Вже вивезено 673 дитини, евакуйовано разом з родинами. Залишається ще 127 дітей, але тут поблизу Херсону, Кизимис, Надніпрянське, під наглядом, тут ми, наші ювенальна поліція постійно працює з рідними для того, щоб їх також вивезти в безпечні місця. А яка зараз ситуація на тимчасово непідконтрольній території? Які настрої у місцевих? Важка ситуація. Люди пригнічені, постійно тиск на паспортизацію. Плюс до того йде ще і постійні обшуки. Дуже важка ситуація сьогодні читав. Важка ситуація в Хмельницькому районі, саме в громадах, з медичним обслуговуванням. Майже повністю зникло медичне обслуговування людей в громадах. Якщо там гінічну ще якось можна чогось добитися, то визвати швидку в громади майже неможливо. Люди дзвонять на номер, там, щоб визвати швидку, треба дзвонити в гінічну адміністрацію, щоб погодити виїзд, і все одно не погоджуються навіть там роділля. Ну, ось є випадки, коли навіть відмовляють, і люди не можуть добратися до лікарні, народити дитину. І а що казати там про ліки, зовсім нічого немає. Не планують окупанти якісь, судячи з усього, налагоджувати охорону здоров'я для людей. Мабуть, це просто їм не потрібно. Дякуємо вам за інформацію. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку.